Стіна незалежності для України. У Миколаєві попрощалася з 21-річним бійцем, якого вбила куля ворожого снайпера. В останню путь Юрія Михайлова проводжали не лише рідні й близькі. На церемонію прощання до меморіалу «Струни пам'яті» прийшли його військові побратими, однокурсники, вихователі і небайдужі миколаївці. Півтора місяці тому Юрій закінчив Національну академію сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного у Львові. Одразу після цього прибув для несення служби за контрактом до 28-ї окремої механізованої бригади у зоні ООС. Попри юний вік, 21 рік, під його командуванням був механізований взвод 3-го батальйону. Однак 22 серпня життя кадрового військового обірвала куля снайпера. Підступно вистрілом в спину. Сьогодні мешканці міста Миколаєва прийшли провести в останній путь нашого героя. Героя з великої літери, тому що лейтенант Михайлов свідомо вже під час ведення бойових дій на сході України, під час цієї війни пішов до військової академії навчатися і здобути освіту офіцера. Юрій був сиротою, його виховувала бабуся. За словами Володимира Закалюжного, для неї він став опорою і стимулом життя. Як казала бабуся, спілкування, що Юрко дуже пишався тим, що він став спочатку курсантом, тим, що він отримав офіцерські погони і став офіцером, і буде захищати свою неньку Україну. З 13 років хлопець відвідував секцію з важкої атлетики. До вступу до академії займався у тренера Валерія Тюника. Виконав перший дорослий розряд, також за плечима Юрія результативна участь в чемпіонаті України. Я знаю, що він без батьків рос, тому благодаря спорту ні в яку компанію не пішов, а іменно благодаря спорту знайшов хороших друзів спортивних. Вот, даже последний год мой сын его тренировал, мастер спорта, они так подружились немножко. Было очень приятно видеть, что как мальчик рос. Олег Штурипіта, заступник командира 8-ї механізованої бригади, навчався в одній академії з загиблим бійцем. Однак ближче хлопці познайомились під час несення служби на сході країни. У нього посада така, командир взводу, тобто він зразу рішучий і він готовий до бою. До нього бійці підходять, і він одразу знає, що сказати. Тобто немає тих сумнівів, які бувають декілька людей, а він реально готовий був до того всього. В останню путь присутні проводжали Юрія живим коридором. Поховають бійця на міському кладовищі на Алеї Слави. Наталія Якобсон, Олексій Семенуха для МСН.